Розмалюй Шевченка. Акцію під такою назвою провели у волонтерському просторі «Кропхаб». Подію присвятили дню народження Кобзаря. Мальованками послужили ескізи сучасного українського художника Олександра Грехова. Його провокативна колекція ілюстрацій «Квантовий стрибок Шевченка» 3 роки тому експонувалася у київському метро. До події долучилися діти, молодь, військові, волонтери та громадські діячі з Кропивницького. Прославляти відомого українського діяча можна не лише звичними академічними подіями, а й у неформальний спосіб, переконана організаторка заходу Катерина Колтунова. Зачастую цей день він сприймається таким академічним, монументальним. І для багатьох із нас Шевченко – це або пам'ятник, або старий чолов'яга з вусами і в шапці. Таким от заходом хотілося показати різнобарвність цієї постаті і що скрізь епохи, скрізь культури, скрізь вподобання людей і молоді Шевченко залишається в нас. Тарас Григорович був неперевершеним анекдотчиком, душа компанії, його дуже любили жінки, і він користувався успіхом у них. Я вважаю взагалі, що Шевченко – це образ успішного українця, тобто займається творчою діяльністю, будь сам собою, розвивай свої творчі здібності, і тоді ти станеш успішним українцем. Ну і ще він був дуже класний троль, тревел-блогер, почуття гумору було шалене. Чому у нього забрали в армії Полівця? Тому що боялися, що він або щось напише на царизм, або щось намалює.